Гучні справи посеред сезону відпусток, асфальний завод та як зберегти життя – про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Затримання голови райдержадміністрації – доводи прокуратури, які спростовують в області. Асфальтний завод та ремонти доріг – питання, що вирішуються. Газовидобування на Закарпатті – великі перспективи краю. Користь від кар'єру – комунальне підприємство. Життя з перших секунд – про материнство та відмову від нього. Готуємось до школи, рюкзаки, приладдя та радісне очікування. Ну і також сьогодні про чергове загострення українсько-угорських стосунків, прокурорські хабарі, звернення щодо акцизів, як торгують людьми, дітьми та зброєю, чому в лісовому господарстві категорично не погоджуються із заявами британських неурядових організацій та ще про одну принаду Карпат. Про це все дивіться за мить у подробицях. Голову Виноградівської райдержадміністрації Михайла Русанюка затримали на хабарі. Про це йдеться у повідомленні Департаменту захисту економіки Нацполіції України, яке оприлюднили на цьому тижні. Чиновник нібито вимагав гроші за укладення договорів за бюджетні кошти. Зокрема, за 25 тисяч гривень він мав укласти з підприємцем угоду про постачання планшетів для інклюзивної освіти, а саме для дітей, хворих на ДЦП. Частину хабаря він взяв двома траншами, тепер одержав третій – 8 тисяч гривень. Під час одержання коштів його затримали поліцейські, розпочали кримінальне провадження. Тим часом ці факти категорично заперечує дружина Михайла Русанюка, називає все політичною провокацією, каже, гроші чоловіку підкинули, а те, що він їх не торкався, свідчить те, що на його одязі та руках не знайшли жодних слідів речовин із змічених купюр. Прямих доказів немає, такі докази, що йому підкинули готівку, але підкинули йому на заднє сидіння. Готівка була мічена, але на його руках немає ні слідів краски, немає на купюрах, немає його відпечатку пальців. Нічого, це просто провокація, я думаю, політична. Закарпатська обласна державна адміністрація розцінює подію Виноградові з викриттям голови Виноградівської райдержадміністрації Михайла Русанюка на хабарі як грубу, безграмотну і дешеву провокацію співробітників управління захисту економіки. Про це йдеться в заяві голови обласної адміністрації. 17 липня управління освіти, молоді і спорту райдержадміністрації в особі начальника Юрія Свищо уклало договір із фізичною особою-підприємцем Снігуром Андрієм Олександровичем, мешканцем міста Львів, на 87 тисяч гривень на закупівлю планшетів для дітей з особливими освітніми потребами. 2 серпня група слідчих Нацполіції і оперативних працівників УЗЕ у Виноградові почали проводити обшуки у службових кабінетах і вдома в голови райадміністрації і його першої заступниці. У легковику Михайла Русанюка, припаркованому на стоянці біля РДА, під час обшуку виявили на задньому сидінні під ковдрою 8 тисяч помічених гривень. Обшуки вдома і на робочих місцях голови райадміністрації та його першої заступниці, а також особистий обшук Русанюка, нічого не дали. На руках і одязі голови райадміністрації не виявлено залишків спецречовини, якою мітять купюри. А на самих купюрах немає відбитків пальців Михайла Русанюка, додав москаль. Голова обладміністрації вказав і на те, що підприємець Снігура, який став заявником у цій справі, зареєстрував підприємницьку діяльність лише 6 червня цього року, тобто трохи більше, ніж за місяць до спецоперації. Очевидно, що фірма була зареєстрована під цю спецоперацію. Власне, на цьому історія не закінчилася. В Генпрокуратурі заявили про подвійне громадянство голови Виноградівської РДА, що категорично заперечує Геннадій Москаль. Наразі документ, який у Генпрокуратурі назвали угорським паспортом, це є посвідчення угорця. Такі видають консульські установи етнічним угорцям та їхнім родичам, які живуть за межами. Називати це посвідчення паспортом і вказувати, що воно свідчить про подвійне громадянство – це верх непрофесіоналізму, підсумував голова Закарпатської обласної адміністрації. Ну і в п'ятницю, 3 серпня, ухвалою Печерського районного суду міста Києва на клопотання Генпрокуратури України голові Виноградівської райдержадміністрації Михайлу Русанюку було обрано запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Як стало відомо з видання «Голос Карпат», ще один фігурант цієї справи – Юрій Свищо – перебуває на лікарняному. Нагадаю, голова Закарпатської ОДА заявив, що провокація проти Русанюка стосується махінації в управлінні освіти Виноградівщини. Тож, чим закінчиться ця історія, розкажемо вже найближчим часом. Стало відомо на цьому тижні і про затримання працівника прокуратури. Вперше за 4 роки на Закарпатті на хабарі погорів співробітник прокуратури. Прокурора прокуратури Воловецького відділення Мукачівської місцевої прокуратури при одержанні неправомірної вигоди в розмірі 400 доларів США.
За ці кошти прокурор мав призначити для обвинуваченого випробувальний термін на 2 роки та звільнити від відповідальності, не пов'язану з позбавленням волі. А той, замість дати хабаря, звернувся з повідомленням про вимагання неправомірної вигоди. Спецоперація тривала 10 днів. На даний момент тривають першочергові слідчі дії, в тому числі з нашим затриманим працівником прокуратури. Було технічними засобами зафіксовано відповідний момент одержання грошових коштів. Після оголошення йому підозри буде вирішуватися, я вже думаю, що цього завтра, питання про обрання йому запобіжного заходу, питання про відсторонення від посади. Якщо провину правоохоронця доведе суд, горе прокурор може сісти за ґрати до 8 років з конфіскацією майна. Ну а співробітники Служби безпеки України викрили на Закарпатті 2 військовослужбовців на реалізації вибухівки. Зловмисники викрадали засоби ураження з військової частини для подальшого збуту. Правоохоронці задокументували продаж військовослужбовцями 1,3 кілограмів тротилу, 5 детонаторів та набоїв до автоматів Калашникова. Співробітники Служби безпеки затримали військових під час спроби продажу понад 7 кілограмів тротилу, 200 грамів пластиду, десятків електричних та механічних детонаторів. Ще одна гучна подія тижня. Посада уповноваженого міністра, відповідального за розвиток Закарпатської області та програми розвитку дитячих садків Карпатського басейну створює уряд Угорщини. Про це стало відомо у ЗМІ на цьому тижні. МЗС України оскаржує таке рішення. Угорському дипломату висловили рішучий протест та наголосили на неприйнятності останніх заяв прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана щодо, цитую, євроінтеграційних та євроатлантичних прагнень України, які суттєво дисонують з політикою Європейського Союзу. Можливість заборонити в'їзд в Україну уповноваженому уряду Угорщини Іштвану Крежі розглядає український МЗС. Про це заявив заступник міністра закордонних справ України Василь Боднар. Нагадаю, посада угорського чиновника віднедавна звучить як уповноважений представник міністра Угорщини, відповідальний за розвиток Закарпатської області. Українська сторона очікує від Угорської офіційного роз'яснення щодо цієї посади. Далі цитата. Міністерство закордонних справ України турбують спроби посягання на територіальну цілісність та суверенітет України, які закладені в назві посади, зазначив Боднар. Тим часом новопризначений уповноважений Угорщини щодо Закарпаття Іштван Греж спростовує наміри угорського уряду просувати сепаратизм в українському регіоні. Проте, по суті, звинувачення Києва не прокоментував. Про це пише про урядове видання «Модер і Дюк». Жодні сепаратистські наміри не приховуються на задньому плані. Метою є лише підтримка людей, які проживають у Закарпатті, незалежно від національності, йдеться у публікації. Тож, говорити про те, що українсько-угорські стосунки стали кращими, не доводиться. Україна та Угорщина знову опинились на порозі серйозного конфлікту, кажуть політологи. Першим почав особисто прем'єр Віктор Орбан, який виголосив промову про те, що Україна виконує роль буфера і ніколи не стане членом ЄС та НАТО. Понад 1 мільйон українців скористалися безвізовим режимом із країнами ЄС від початку його дії. Про це написав у Фейсбук президент України Петро Порошенко. Своєю чергою Держприкордонслужба зазначила, значне збільшення пасажиропотоку до країн Євросоюзу пов'язане з початком туристичного сезону. Окрім того, з липня до вересня європейські країни відзначають попит на відвідування абітурієнтами та студентами своїх навчальних закладів. Активний рух відзначається у пунктах пропуску для повітряного сполучення. Саме авіаподорожі до ЄС обирають близько третини українців. Переважна більшість українських громадян до Європи потрапляє через Польщу. Міністр інфраструктури Володимир Омелян заявив, що топ-5 найкращих областей щодо освоєння коштів на ремонт доріг за підсумками липня. Івано-Франківська – 89%, Хмельницька – 77% та місто Київ – 77%, Вінницька – 69%, Чернівецька – 57%. Найгірші результати у Луганській та Закарпатській областях – по 13%, Рівненській – 14%, Черкаській та Полтавській – по 15%. В департаменті інфраструктури розвитку і утримання мережі автомобільних доріг Закарпатської та нашим кореспондентам надали наступну інформацію. На 2018 рік на 2424 кілометри доріг передбачено 218 мільйонів 740 тисяч 300 гривень. З них на обласні дороги 100 мільйонів 100 тисяч 300 гривень на 1008 кілометрів доріг. На обласні дороги надійшло коштів у сумі 51 мільйон гривень, використано з них 25 мільйонів, що становить 49% освоєння. Ну а за те, як освоюють кошти, виділені для районів, відповідають районні адміністрації. Один з асфальтних заводів нещодавно запрацював на Тячівщині. В цьому напрямку тендери на ремонт доріг виграла румунська фірма. Детальніше про румунські гарантії щодо якості доріг, роботу асфальтного заводу та чому румунам доводиться працювати в борг, розкаже Ірина Ковальчук. Важка техніка працює у селі Луг на Рахівщині. Тут укладають асфальт румунські підрядники, які виграли тендер на капремонт 8,5 кілометрів дороги на 4 роки загальною вартістю 25 мільйонів гривень. Тяжко, дуже.
то взагалі, аж як особливо піде дощ, то всюди калюжі, не знаєш, де ставати. Дітей взагалі на дорогу не пускали. Та, а порохи то нема, за порохи ми вже не говоримо. То нема чим дихати, просто не можна на дорогу вийти. Тому що нема де обійти. То всюди або яма, або калюжа. І зразу всюди машини їдуть, стаєш, і або в річку скачеш, або в ярок скачеш, бо не можна об'їхати дорогу. Слава Богу, вже доробляють, добігають, мабуть, до фінішу. Дорога взагалі тяжкося, ремонтувала дуже. А тепер уже рік тому зняли цей покрив. Може, цей рік дороблять, може. Вони казали, що тендер виграли на рік, а тепер вже сказали, що мають на 4 роки цю доробити дорогу. Але тут мало лишилося, розумієте? І ми вже не віримо нікому. Нам усі обіцяють, дороблять, дороблять, і ніхто не доробляє. Але тепер люди вже повстали, бо то не може було, людям вже дійшло терпіння. Уже всі машини ламляться. Місцеві жителі кажуть, доведені до відчаю люди минулого тижня перекривали дорогу. Того четверга перекривали люди дорогу, бо зробили пару метрів дороги і хотіли забирати техніку. Сказали, що треба їхати на Бічків, бо там дали гроші туди, на дорогу, і там будуть робити дорогу. І люди, як почули це, то були дуже зненависні, такі збунтовані, що встали і не хотіли пускати нікого, ні техніку, всі позривали ці колодиці і не хотіли техніку пускати. Навіть людей цих румунів не хотіли пускати. Не можна було з ними ся договорити, бо, розумієте, чекали, раді були дуже, що приїхала техніка, і тут її забирають. І то велика була така проблема. Румунські підрядники підтвердили, минулого року уклали 3,5 кілометри асфальту, а цього заплановано 5. Проте наразі відремонтували лише половину. Дійшли до цього моменту, що видатили більше коштів, які виділені на цей рік. На 30% зробили більше, ніж сума грошей, яку видали цього року. Ми розуміємо бажання людей та сільського голови відремонтувати всю дорогу цього року. Але ми компанія приватна, і нам потрібно проводити інші роботи, на які виграли тендери. І потім ще у цьому році цю дорогу закінчать, але за умови, що надійдуть гроші. Крім того, підрядники кажуть, завезли всі необхідні матеріали для капремонту цієї дороги з Румунії. А це обійшлося їм удвічі дорожче. Місяць тому ми на 200 з гаком тисяч євро зробили одній фірмі передоплату матеріалів, щебінь, бітум, мінеральний порошок, які досі не отримали, бо там проблеми з вагонами. Про проблему знає і обласне керівництво, проте питання досі залишається відкритим. Залізниця ніяк не може їх транспортувати до заводів. В області вже побудовано 15 нових сучасних заводів, які готові працювати і випускати асфальтобетон в районі 4 тисяч тонн на добу. На сесії обласної ради також було звернення обласних депутатів про те, що є проблема. І одна із таких проблем, де призупиняється виготовлення асфальтобетону, і починають забирати техніку з об'єктів, тому що недоречно, щоб техніка стояла, якщо немає з чим працювати. Виходить, хвилювання жителів села Луг, що румуни можуть цього року і не закінчити ремонт дороги, не безпідставні. Велике звертання і просьба до наших високопосадовців, щоб нам доробили. Тут лишилось 1,5 кілометра, розумієте? І ми боїмося, що вони назад заберуть, техніку не дороблять. Бо тут багато не лишилося. Президент каже, що це рік доріг, але... Варто додати, румунська фірма для того, аби забезпечити якість ремонту доріг на 6 ділянках, де виграла тендер, не тільки завезла свою техніку та матеріали, а й облаштувала асфальтний завод на околиці села Тересва, що на Тячівщині, вартістю понад 1 мільйон євро. Це завод відомого дуже хорошого німецького виробника Бенінген, потужністю 180 тонн за годину. Конструкція мобільна, повністю автоматизована. Технологія виробництва асфальту починається з матеріалів, які після нагрівання змішуються з бітумом та мінеральним порошком і виходить асфальт. Для порівняння, потужність асфальтного заводу старого зразка, який стоїть поруч, 30 тонн за годину. Крім високотехнологічного обладнання, сучасний завод ще й екологічний, чого не скажеш про старий. Можна порівняти викиди, як одна автівка Євро-6. Не виходить нічого, ні газу, ні пороху, нічого. Абсолютно нешкідливо. Крім того, завод обладнаний понад сотнею фільтрів і відповідає європейським стандартам. У нас дуже велика проблема з матеріалами. Все, що тут бачите, завезене з Румунії. До прикладу, якісний щебінь везуть за 600 кілометрів.
Завод може працювати при потребі цілодобово. Його роботу забезпечують всього дві людини, адже всі процеси комп'ютеризовані. Гарантія на дорожнє полотно з асфальту, виготовленого цим заводом, румунські підрядники дають 5 років. Планують і надалі брати участь у тендерах, аби ремонтувати закарпатські дороги. Кажуть, стан наших автошляхів такий, що ще років 6 тут будуть працювати. А потім завод перенесуть у інший регіон, адже конструкція мобільна. На її збір йде приблизно 2 тижні, а розбір – до 3. На Великоберезнянщині планують видобувати газ. Лютнянське газове родовище відкрили ще кілька років тому поблизу села Тихий. Зараз воно на стадії розробки. Тут бурять скважини та будують майданчики для завантаження цистерн. На обласній сесії депутати погодили надання спеціального дозволу на користування надрами товариству «Укргазвидобування» в цьому родовищі. Більше про розробку та перспективи газовидобування на Закарпатті Світлана Комлєва. 50-метрова бурова вишка вже стоїть на одній з ділянок, де планують приблизно через півроку добувати газ, а от нижня її частина йде в землю на глибину 2,5 кілометри. Лютнянське газове родовище на Великоберезнянщині відкрили кілька років тому. Про це тоді повідомила прес-служба ПАТ «Укргазвидобування». Зараз воно на стадії розробки. На території нашого району, в селі Тихий, є так зване Лютнянське родовище газове. Львівгазвидобування провело там геолорозвідувальні роботи. В двох свердловинах пробурили 5 свердловин, у двох є досить позитивний дебет і газу. І ними було прийнято рішення все ж таки забирати вуглеводні, тобто добувати газ. Планує добувати газ в селі Тихий і вивозити газовозами, спеціально обладнаним транспортом, в Перечин, на газову станцію для закачки в загальну систему. За даними попередньої оцінки фахівців Українського науково-дослідного інституту природних газів, яку оприлюднили 3 роки тому, перспективні ресурси цього родовища складали 2,5 мільярди кубометрів. Та про те, що ці місця багаті на газ, відомо вже давно, кажуть тутешні. Ще коли мав маємо 12 років, то у нас тут були такі мочела. Ми беремо коротше, голузку, звірки, ці звір, бо, допустимо, пхаємо в ту мочилу, булькат. Запалюємо сирником, воно згоряє на воді. То десь було у 68-х роках, отаких, 68-9 рік. А воно, чим глибше пхався копач, допустимо, тим ліпше горів. Усі дозвільні документи, а це ліцензія на розробку родовища та дозвола від місцевої влади. Фірма, що буде займатися видобутком газу, вже отримала. Природній газ наразі знайшли у 2 точках з 6. Точну цифру, скільки газу будуть отримувати на добу, з одної свердловини, поки у Львівгазвидобуванні назвати не беруться. Однак, кажуть, перспективи непогані. Перед нами знаходиться просверлена бурова, на якій було, яка дала вже великі запаси газу. І зараз з цієї точки був попит Держлісфонд без порушень усіх вимог, щоб не затронути природу, значить був проведений шлейф, тобто прокладені всі труби поніж села, тут зараз видно, поніж села прокладені труби, щоб цей газ потім весь сходився до однієї точки, до тої заправочної станції. І так буде з кожної точки, з кожної борової, котра дала великі поклади газу, буде прокладені ці шлейфи. На думку місцевої влади, від розробки свердловин наша область тільки виграє, адже це і робочі місця для місцевого населення, і додаткові надходження до бюджету. По новому закону це йде 5% в області від видобутого газу. В залежності від кількості газу, скільки там видобувається, ми платимо рентну плату 29%. Із тих 29% від вартості газу 5% залишається в області. Тобто 1% прямо в сільській громаді, де знаходиться, 2% райдержадміністрації і 2% йде в область. Якщо об'єднана територіальна громада, тоді її залишається на місці 3%. А це досить великі кошти. Ну, це, по-перше, пряма інвестиція в нашу територію. Крім того, із видобутку газу вже Львівгазвидобування оплачує 5% ренту, оплачує податок. І, тобто ренту з видобутку газу. І 5% із цього податку залишається в місцевому бюджеті. Дуже б було добре, якщо б наші жителі села не виїжджали за кордон, не виїжджали на заробітки, значить, щоб вони краще тут працювали, щоб були створені робочі місця. Вже на даний час наші жителі працюють у охороні цих об'єктів, проводять охорону в нічний період.
значить, вже якісь на даний час робочі місця створені. Інше питання. Львівгазвидобування планує відремонтувати і дорогу, яка веде до села Тихий від траси Львів-Самбір-Ужгород. Ми фінансуємо будівництво дороги Ужок село Тихий вартістю 32 мільйони гривень. Вони збираються власним коштом відремонтувати нам дорогу, Волосянка-Тихий, тобто дорогу, яка районного значення, яка сполучує село Тихий із дорогою регіонального значення Львів-Самбір-Ужгород. На це приблизно потрібно досить багато коштів, приблизно 32 мільйона. І ну, такі дороги в нас дорогі, дорога там 7,5 кілометрів, дорога в жахливому стані. Розраховують тут і на те, що село Тихий вдасться нарешті газифікувати. Думаємо, що також буде перспектива в тому плані, як джерело для палива, тому що більша частина нашого району входить до складу національного парку. І в зв'язку з тими законодавчими актами, які були прийняті Кабінетом міністрів, Верховною Радою, у нас є багато зараз проблем із дровами паливними кожного року. Це є не тільки для населення, це є школи, садики, ФАП, сільські ради, значить, що може на кінець-то буде і газ для нашого району. На думку місцевої влади, питання видобутку газу для України стратегічно важливе. Щоб досягти енергонезалежності, потрібно збільшувати видобуток газу, в тому числі відкривати і нові свердловини. Ну а видобуток газу з Лютнянського родовища, згідно графіків, повинен розпочатися у першому кварталі 2019 року. І в продовження теми про надра, точніше про їх використання. Вже кілька десятків років у Мукачівському районі на території Кольчинської селищної ради функціонує кар'єр, де видобувають НДЗ та відтак переробляють його на різні фракції щебеневої продукції з подальшою її реалізацією. Підпорядкування підприємства кілька разів змінювалося, зараз це власність Мукачева. Ну і відповідно всі прибутки від нього отримує саме Мукачево. Місцевих жителів і керівництво селища такий стан обурює, чимало питань виникає і щодо фінансової діяльності підприємства. Чому? Далі мої колеги. Хай буде кар'єр, но хай буде порядок для людей. Возять день при дні, з рана до ночі. Ще він тут на дороги, а тут не можеш кусок дороги зробити. Вони поливають кожен день, два місяці не поливали дорогу. Кар'єр тут дуже мішає, не поливають дорогу, ні нічого. Ці обурені люди – місцеві жителі села Клинувець, що відноситься до Кольчинської селищної ради, на території якої функціонує кар'єр із видобутку андезиту. І очевидно, зараз народ невдоволений роботою підприємства. Однак згадаємо, із чого все починалося. Ще за радянських часів кар'єр був на балансі Міністерства комунального господарства України, однак із настанням незалежності розпочалися зміни. В 95-му році, коли почалася приватизація даного підприємства, кар'єр був рішенням обласної ради, обласної адміністрації Закарпатської, переданий в оренду Мукачівському міськвиконкому. Чому таке було прийнято рішення? Чому був переданий Мукачівському міськвиконкому, а не хоча б Мукачівській районній адміністрації чи районній раді, чи Кольчинській селищної раді? Я не можу робити на цю тему висновків. Дор оренди був скасований, і рішенням за підписів Іванча і Віктора Івановича Балоги, він тоді працював головою обласної державної адміністрації в 98-му році, їхнім розпорядженням передали у власність Мукачівському міськвиконкому. Я думаю, що нікого тут не питали, в мене немає ніяких протоколів, зборів, рішень сесії селищної ради. Ніхто, ну такі часи були, ніхто нікого не питав. Розпорядженням передано, акти прийома передачі підписані. Підписані вони, одна сторона, то управлінням державного майна при Закарпатській обласній державній адміністрації, і друга сторона, яка прийняла, то Мукачівський міськвиконком. І відтоді, за словами Миколи Дуба, усі прибутки від підприємства надходять у бюджет Мукачева. Кольчинська селищна рада отримує копійки. Якщо десь до, по-моєму, 13-го року, 2013-го року, нам поступало 60% податок на надра,
то заодно цього кар'єру в 2013 році, я думаю, що ви розумієте, який курс був, то було порядка порокове 400-450 тисяч податок на надра. Рішенням Кабміну даний податок забрали, нам залишився один податок – податок на землю. Якщо до травня місяця ми одержували кожен місяць 50 тисяч податок на землю, тобто ці гроші, де ми вклином всі могли і садик ремонтувати, і клуб, і дороги утримувати комунальні наші, то внесені зміни в законодавство на державному рівні, дали пільги кар'єрам і залізній дорозі, тобто четверту частину ми тепер получаємо. Або якщо взяти точну цифру, то 12 тисяч 615 гривень по місяцьове, або якщо порокове порахувати, то вийде 151 тисяча. Я думаю, що ви розумієте, що таке 151 тисяча з такого величезного підприємства. На цьому кар'єрі вже кілька десятків років видобувають індезит, а відтак переробляють його на різні фракції щебеневої продукції із подальшою її реалізацією. Процес непростий. Перше – це зняття скрешних порід, які не йдуть виготовлення, з якої не йде виготовлення щебеневої продукції, на ньому працює техніка. Йде зняття до щільного стану, до кам'я, після цього ставимо бурові установки, які бурять. Після того приходить спеціалізована організація «Вибухпром», який зривають, ставимо далі техніку, вивозимо і потім на цех переробляємо. У нас кар'єр 26 гектарів загальна площа. Ми збільшуємо місце видобутку. Це процес, який ви бачили по зняттю рослинного шару. Ну, в цьому році у нас було зроблено переоцінку запасів. Якщо при цій потужності, то років 15-18, думаю, буде хватати. За словами директора, техніка швидко зноситься, оскільки працюють із андезитом – найтвердішим каменем на Закарпатті. Однак за останні кілька років матеріально-технічну базу вдалося оновити. За останні два роки у нас техніка заставила час і потребу в тому, що треба ці роботи проводити. Ми закупили екскаватори, поремонтували ті, які у нас були, бо то старі з 61-70 року техніка. Ми відремонтували, закупили нову техніку. Закупили екскаватор, закупили фронтальний погрузчик, що дало змогу нам збільшити роботи, збільшити продуктивність. Свою думку із цього приводу має селищний голова Кольчина. Кар'єр працює в три зміни. Накупили підприємства, підприємці 20-22 кубових машин. Тобто одна машина бере щодня на себе порядка 45 тонн, плюс вага машини, 60 тонні машини. Їздять по дорозі, ви бачили, в якому стані, хоч ми кожен рік її якимись методами і латаємо. У нас рішення сесії минулого року заборонити відпуск сипучих матеріалів з кар'єрів без тента. Його ніхто не виконує, а ми не маємо ніякого впливу, щоб заставити перевозити згідно законодавства сипучі матеріали. Крім того, пропала в Кленовці на трьох вулицях вода. Зараз проектно-кошторисна документація знаходиться на експертизі, то буде порядка 3 мільйони нам треба дати, щоб людей забезпечити водою в літні періоди, особливо то у серпень, вересень місяць, коли паде рівень ґрунтових вод. А глибина кар'єра, вони добралися так, що вони зайшли ниже рівня річки. Вода не може бути у колодязях у людей. Місцеві жителі своє обурення теж не стримують. Кажуть і про дороги, і про потужні вибухи, що пошкоджують їхні будинки, і про пилюку, яка цілодобово стоїть на вулицях села. Порохи, то постійно ці взриви, то трясе нами так, як... Погано, погано. Погано, порохи, дороги, погано. На овочі, там, яблука, все там у поросі. Та вікна всі позакривані. Порохи йдуть, не можна не сидіти у дворові, не в хаті, ніде. Ну, можеш і зробити раз така маса машин, на тих машинах вони гроші заробляють, що щебінь возять, дороги строїть. Саме тому народ цікавиться, чому кар'єр функціонує на території селища, приносить шкоду жителям цього селища, а ніякої користі самому селищу не приносить. Радше навпаки.
До того ж, прибутки від його роботи немалі. Аби отримати відповіді на фінансові запитання, редакція телеканалу «М-студія» надіслала запити з проханням надати інформацію про стан фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Мукачівське кар'єроуправління» за період 2015-го, перше півріччя 2018 років. У 2015 році, після того, як до нашого керівництва міста прийшла більшість політичної партії ЄЦ і вибрано було нового мера, по незрозумілим причинам було поміняно керівництвом комунального підприємства «Мукачівський кар'єр». Чому незрозумілих причин? Тому що, якщо брати підсумки роботи за 2015 рік, то це підприємство було прибуткове, мало певні плани, мало певні розробки для того, щоб покращувати роботу, покращувати свої показники господарські, так і фінансові, і так далі, і так далі. На жаль, одна, яка причина змусила наше керівництво поміняти керівництво цього комунального підприємства, ми не знаємо. Я думаю, що це моя думка, що це треба було поставити ту людину, яка, в принципі, могла більш лояльно відноситися до наших керманичів і тим паче виконувати ті задачі, які, в принципі, задаються. Коли отримали відповідь на запит, вирішили детальніше дізнатися про фінансовий стан підприємства у директора. Однак той коментувати відмовився, порадив звернутися до безпосереднього керівництва в управління міського господарства. Телефонуємо керівнику ОМГ Мукачівського міськвиконкому В'ячеславу Гасенцю, щоб домовитися про інтерв'ю та з'ясувати вартість матеріалів та кому їх відпускають і яким підприємствам. Однак традиційно відповіді немає. Скажіть, будь ласка, чи можна конкретно особистий ваш коментар отримати? Телефоном чи? Прошу. Я на відпустці. Алло, не чую вас, можна ще раз? Я відпустці, кажу. Тож про вартість продукції офіційно нам дізнатися так і не вдалося. Два запити, які були подані в міську раду щодо роботи цього комунального підприємства, було отримано відповідь на один запит, другий ми чекаємо ту відповідь і прокоментуємо її. Відповідь, яка отримана на сьогоднішній день, це фінансова складова. Я би хотів наголосити на одну з основних. Якщо брати підсумок 2015 року, то, як я вже наголошував, підприємство було прибуткове. За ці два останні роки підприємство наростило свою прибутковість, сплачує податки в бюджет. Це є плюс, але дуже дивує одна дуже суттєва такий нюанс. Перше, якщо на кінець 2015 року, на початок 2016, фонд заробітної плати складав 1 800 000 при тих же працівників, які сьогодні працюють, то різко у 2016-му фонд заробітної плати піднявся до 3,5 мільйона. Бачите, що практично на 100% піднята заробітна плата, не збільшуючи фінансові показники. 17-й і початок 18-го зарплата збільшили ще на 100%. Тобто сьогодні фонд заробітної плати, якщо порівняти з 2015 роком, я вже наголошував, 1 800 000 було в 15-му, сьогодні заробітна плата понад 6,5 мільйона. А зараз уявіть, що ви підприємець або ж громадянин, який планує будівництво, чи якому камінь потрібен для роботи. Знаходимо в мережі інтернет сайти та бачимо, що ціни на щебінь різних фракцій коливаються. Тим часом із власних джерел нам стає відомо, що відпускають продукцію із Мукачівського кар'єру управління здебільшого підприємцям, що базуються поза межами області. І це переважно Львівщина. Про це свідчить і походження автомобілів, на які вантажать породу. Кому реалізовується продукція, виготовлена на цьому комунальному підприємстві, то з достовірних джерел відомо, що в основному понад 75-80% продукцію забирають підприємства організації, які працюють поза межами нашої області. Тобто це львів'яни, івано-франківські.
Імовірно, йдеться про відкати, адже продають щебінь за значно зниженими цінами. Скажімо, якщо вантаж первинного об'єму коштує 350 гривень за метр кубічний, то львівським підприємцям за домовленістю його відпускають за 200. Різниця суми – так звані відкати. Наголошуємо, це лише припущення, адже в офіційному підтвердженні нам відмовили. Тому закликаємо відповідні органи з'ясувати, оскільки в сумі йдеться про мільйони гривень. А тим часом усе працює за старою схемою. Махінації продовжують здійснюватися, а звичайні люди традиційно залишаються ні з чим. З даного кар'єра податок на доходи фізичних осіб, так зване ПДФО, 60% даного податку йде у міську раду. Прибуток, податок на прибуток, йде теж у міську раду. Все, що ми маємо з даного кар'єра, порокове, це 150 тисяч. Наші діти піти в Мукачеву, у поліклініку не приймають, в лікарню не приймають, в школи не приймають, в садики не приймають. Да? А гроші Мукачево отримує з кар'єра нашого, воду ціле Мукачево отримує з наших водозаборів. У больницю, якщо попасти нам у лікарню Мукачівську, то нас не приймають, нас направляють чи Надієво, або Лучки, бо ми Мосільські. А гроші то йдуть із села куди? Мукачево. Ми звернемося в обласну раду, де є юридичний відділ. Думаю, що в них збереглися всі документи. І будемо просити обласну раду, щоб вони через суд, напевно, визнали неправильність якихось рішень, неправильність приватизації і так далі. Ну не може, нонсенс такий. То інтересно так Мукачеві управляти процесами всіма. Кар'єр в Кольщині, да? Розбиває все для Кольщина, шкоду наносить Кольщину, да? А гроші отримує Мукачев. Такого ніде нема. Тож, чи настільки все прозоро у справі видобування, головне продажу породи, очевидно, варто на це звернути увагу відповідним органам, ну і цілком очевидно, що питання передачі кар'єру від держави до міста, яке було можливо прийняти з порушенням норм і викликає чимало питань, і ще буде мати продовження, адже настільки лас і шматок Мукачево забрало собі не просто так. Нещодавно британська організація назвала Україну найбільшим порушником незаконної рубки лісу, а лісгоспів, що найбільше їх експортують. Відповідь останніх не забарилася. Оприлюднені дані вони називають статистичними та недостовірними. 18 ділянок було обстежено по карпатським лісам. Не було жодного звернення ні в Держлісгоспи, ні в екологічну інспекцію, ні в тільки суто з інтернет-видань. Як кажуть, у Закарпатському лісовому господарстві після накладання у 2015 році мораторію експорт кругляка заборонений. Автомобільними шляхами, а не вагонами відправляли на експорт 0,45 паливної та технічної деревини до Угорщини, Словаччини та Сербії. Дрова колоті та пиломатеріали, тобто оброблена деревина, вже дошки і для технічна сировина. Це загалом 47 кубометрів дров однометрових, 1272 кубометра дров колотих та 830 пиломатеріалів кубометрів. Торік було зафіксовано понад 400, а вже в цьому році 202 випадки порубки дерев, причетних до порушення, лісівників звільняють з доганою, а на місцях розставляють камери відеоспостереження та проводять рейди. У прокуратурі ж кажуть, станом на липень є близько 180 кримінальних проваджень щодо порубки лісу, із яких близько сотні проваджень тривають експертизи. Ну, у 2016-17 роках спільно з СБУ викрили підприємців, котрі займалися порубкою лісу, а потім підробляли документи, аби узаконити деревину та продавати за кордон. У судах вже розглядають 5 таких кримінальних проваджень. Досудовим розслідуванням встановлено, що посадові особи лісомисливських господарств з метою власного збагачення організовували незаконні порубки лісу. В подальшому підприємці узаконювали даний ліс через незаконне оформлення документів. Тобто вони складали завідомо підроблені товаро-транспортні накладні. Також у прокуратурі додають, що більшість правопорушень стосується місцевого населення, які вирубують ліси для власної заготівлі деревини. Левова частина яких припадає саме на гірські райони області.
Платити за розмитнення автомобілів не більше 10% їхньої вартості пропонують депутати Закарпатської обласної ради. Таке звернення до центральних органів влади ухвалили на сесії, як ідеться в документі, для зняття соціальної напруги. Депутати нагадали про останні законопроекти щодо правил ввезення авто, які визначають розмір акцизів і стверджують, легалізація старого авто навіть за новими правилами для пересічного українця залишається дорогим задоволенням. Значно ускладнює це легалізацію і та обставина, що більшість громадян, які користуються такими транспортними засобами, не є їхніми власниками, отже, якщо закони набудуть чинності, цілком можливо, що більшість власників авто з євро-номерами, а це мільйони людей, будуть змушені розібрати свої машини та здати на металобрухт. Відтак, обласна рада пропонує встановити розмір платежів при розмитненні вживаного автомобіля з іноземною реєстрацією не більше 10% від його вартості із запровадженням обов'язкового технічного огляду такого автомобіля. 123 порушення виявила поліція Закарпаття за 10 днів операції «Перевізник». Загалом поліцейські, нацгвардійці та працівники Укртрансбезпеки перевірили 686 маршруток. Більшість адмінпротоколів, 49, складені за порушення правил дорожнього руху транспортом, що перевозить пасажирів. Інше поширене порушення – керування без необхідних документів, 23 випадки. Дещо менше виявили фактів використання маршруток, які не пройшли технічний контроль і перевищення допустимої кількості пасажирів у салонах. Нагадаю, спецоперацію «Перевізник» розпочали після двох масштабних ДТП за участі пасажирських автобусів у Житомирській та Миколаївській областях. Далі про тему, про яку зазвичай не прийнято говорити голос. Про те, скільки ненароджених дітей втрачає наша країна просто тому, що їх немає. Наразі законодавством штучне переривання вагітності в Україні не заборонене. В Англії, Ісландії, Люксембурзі, Фінляндії, Японії та навіть Індії аборти дозволені тільки з медичних та соціально-економічних показників. Ну і у випадках зґвалтування. У Великій Британії для медичного аборту потрібні висновки щонайменше двох лікарів. В Польщі ця операція взагалі заборонена. Ну а в Україні право зробити аборт має кожен, незалежно від причин. Однак чому цього робити не варто, Мар'яна Мартин розкаже. Перші секунди життя. Сльози, крик, перший дотик та перші слова мами. Обійми, поцілунок. А ще, що може бути кращим, як народження нового життя, а для жінки усвідомлення, що стала матір'ю. Материнська любов, кажуть, здатна звернути горе, відродити до життя і врятувати від страшної недуги. А на що здатен страх стати мамою? Невже на вбивство? Так, це нереальна історія, тільки вигаданий на основі пісні фільм. І справді не хочеться вірити, що мати здатна на вбивство власної дитини, хоч в утробі, та все ж живої дитини. Та, на жаль, Україна залишається лідером серед держав за кількістю абортів. За статистикою МОЗ, щорічно близько 200 тисяч українок переривають вагітність. При цьому 60% абортів роблять за бажанням жінки, 40% – за медичними показниками. На щастя, на Закарпатті цей показник із руками суттєво знижується. Жахливо неприємна процедура, я особисто її не проводжу, і в нас є домовленість в колективі така, що якщо по моральних переконаннях лікар не хоче проводити процедуру, його не може ніхто змусити. Насправді більша частина колег не проводить. Звичайно, це не єдина лікарня, де жінкам роблять аборт. Однак і в загальному статистика області тішить, чого не скажеш про цифру загальноукраїнську. В області займаються просвітницькою роботою як медики, так і представники духовенства. Священик, отець Владислав, батько трьох дітей, переконаний – це дітовбивство. Якщо зачався в твоєму лоні, от ти вийдеш заміж, хлопчик, то він для тебе хто? Він каже – син. А якщо дівчинка зачалася, то вона донечка. Так от, від самого початку ми стали хлопцями і дівчатами. Ми відразу були дочками і синами. І вже цей момент вибору статі говорить про нашу ідентичність як людей. Ніколи ми не були якимось міфічним воно. Так от, коли людина зрозуміє, що вона ніколи не була воно, і те, що зачалось, це син або дочка, вона ніколи не підніме руку на свою дитину, на життя своєї дитини. Хочу так заохотити всіх телеглядачів берегти ті серцебиття, які ще нікому ніколи поганого нічого не зробили. Представники духовенства аборт вважають важким гріхом, прирівнюють до вбивства. Що кажуть лікарі? Можливо, нічого страшного в цій маніпуляції немає? Жива дитина – це механічним шляхом відкривається через шийку матки, відкривається доступ до порожнини матки. І можемо казати про те, що дитину вбивають механічним шляхом, вакуумним аспіратором її висмоктують. Pulls hard in order to tear the limb from the baby's body. One by one, the rest of the limbs are removed. The size of a large plum at 20 weeks. The head is grasped and crushed.
Звучить моторошно. А без емоцій взагалі складно дивитися це відео. Однак мало того, що аборт – це гріх, вбивство дитини – це ще величезна шкода організму жінки – фізична та психологічна. Загроза залишитися безплідною. Звичайно, що ускладнений розвивається перебіг вагітності. Дуже багато є втрат. Тобто завмерші вагітності, переривання вагітності на ранніх термінах. То що штовхає жінок до такої радикальної міри? Вік, фінансові проблеми, сімейні негаразди? А чи може все вкупі? Хвороба, вік, наявність дітей? Чи можуть ці підстави стати причиною для вбивства? Пані Лариса Ужгородка переконана, що ні. Ця жінка у свої за 40 знову стала мамою. 2 роки тому пані Лариса думала, що наступив клімакс. Однак виявилось, в її утробі б'ється сердечко. Спочатку стало страшно, адже вже не молода, окрім того, жінка має інвалідність. У неї відсутній суглоб, а окрім дитини, в її утробі ще й була величезна фіброміома вагою 2,5 кілограми. Лікарі казали, пухлина у 90% випадків вбиває дитину, та пані Лариса знала, її син витримає цю боротьбу. І вже через 6,5 місяців вагою у кілограм 800 грамів її малеча побачила світ. Фіброміома була 2200 чи як, а він був кіло 800. На його просто трошки подавили. Він народився в нас завчасно. 21 день був в реанімації. Все, нічого, все, слава Богу. Підтримка близьких, родичів, друзів своє зробила. У нас виріс такий маленький хлопчик, народився. У квітні Ромчику виповнилось 2 роки. Маленький позитив у родині, активний, життєрадісний. Пані Лариса виховує його разом із чоловіком та старшим сином і дякує Богу за можливість відчути себе мамою знову. Ми настільки щасливі, ми рішення правильне прийняли. Ми народили того хлопчика вже в такому віці. Правда? Правда? І ти наше сонечко малесенькоє. Жух! Жух-жух-жух! Ану, біжи знову. Хіба не заслуговує на життя ваш син чи донечка? Хіба не заслуговуєте ви почути з уст малечі «мамо»? Невже історія пані Лариси не доводить, що з будь-якої ситуації є вихід? Не забувайте про те, що навіть комочок, який ви бачите на УЗД, жива людина і вже має серцебиття. Аборт не позбавляє вас вагітності, а робить вас матір'ю мертвої дитини. Перед тим, як зважитись на такий серйозний крок, як аборт, пам'ятайте про те, що це не тільки серйозний стрес для вашого організму, а й вбивство нічому невинного немовляти. Мамо, дякую тобі за життя. Мама, дякую тобі за життя. Мама, матуся, дякую тобі за життя. Ну і ще про те, як намагаються позбутись власних дітей. Під час спроби продати 3-річну дитину в Мукачеві затримали 39-річну місцеву жительку. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Закарпаття. 3 серпня близько 21:15 в місті Мукачево на вулиці Духновича правоохоронці провели спецоперацію та запобігли спробі продажу 3-річного хлопчика за 2,5 тисячі доларів США. Продавала матір свою дитину для жебракування. Поліція виявила, що Мукачівка підшукала покупців та домовилась про передачу своєї дитини за валюту з метою трудової експлуатації для жебрацтва. Жінку упіймали на гарячому та затримали. Кримінальне провадження було відкрите ще в липні поточного року за частиною 3 статті 149. Це є торгівля людьми. Жінку затримано в порядку статті 208 КПК України і поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Дитині на даний момент нічого не загрожує. Жінка намагалася продати 2 людей за 2,5 тисячі доларів американських. Ну і незадовго до цього інший закарпатець, правда, вже на Івано-Франківщині продавав власну дитину за 100 тисяч гривень. Обговорення питання на зразок, куди котиться світ, залишимо іншим. І в продовження теми далі. Це дуже страшно. Саме так жінка описує становище та адаптацію постраждалих від торгівлі людьми. Коли людина повна надії на краще, опиняється фактично у трудовій чи сексуальній неволі. Чоловік їхав на заробітки до Росії по будівництву. Ну, такі от побутові ситуації, в яких дівчина їздила у Туреччину.
Ще одна їздила квітками торгувати, а вийшло так, що вони забрали документи, звідтіля піти до посольства. У неї за цей час дитину, її позбавили батьківських прав. І випадки такого заробітку не поодинокі, навіть на Закарпатті. Родина їхала на заробітки до Чеської Республіки. Там їм обіцяли хорошу зарплату. Два брати та їхня мати потрапили у рабство. Замість грошей за роботу отримали погрози зі зброєю. Коли люди звернулися з претензіями щодо авансу, оскільки потрібно купити собі речі першої необхідності, їм пригрозили фізичною розправою. Коли повторно підійшли і просили той же самий аванс, витягнули зброю і пригрозили, що будуть в них стріляти. І навіть нанесли фізичні травми по голові одному із постраждалих. На сьогодні всі вони проходять процедуру отримання статусу потерпілих від торгівлі людьми. Такі особи мають право на матеріальну компенсацію у 5 тисяч гривень та допомогу психологічну, медичну, юридичну. В Україні загалом від торгівлі людьми постраждали 85 жінок, 5 неповнолітніх та 7 малолітніх дітей. Якщо говорити за 6 місяців, то підрозділом Національної поліції України виявлено 186 фактів, відомості про які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 149 Кримінального кодексу України, що на 29% більше, ніж за аналогічний період 2017 року. В минулому році це було 144 факти. За вказані кримінальні правопорушення оголошено 122 підозри, вчинені злочини 66 особам, з яких 27 заарештовані. На Закарпатті про дітей не йдеться. Для нашого регіону актуальне втягнення їх у жебрацтво. Тому для так званих статусних дітей також передбачена допомога. Є також можливість отримання від програми представництва МУМ такої допомоги цим діткам якоїсь додаткової. Це може бути додаткова якась допомога на отримання медикаментів, це може бути додаткова допомога на послуги, допустимо, психолога, це можуть бути послуги оздоровлення, які, допустимо, не вистачає у держави забезпечити цих коштів на надання такої допомоги дітям. Натомість закарпатці частіше потерпають від трудової експлуатації, а тому на гачок попадаються переважно чоловіки. Мовою цифр – це 60-70%, решта – сексуальна. Свою жертву зловмисники везуть до Росії та країн Європи, буває Азії. Знайти потенційну жертву неважко, адже хто відмовиться від унікальної можливості добре заробити, легко заробити і швидко. То вони роблять об'яви в інтернеті, вони клеять ці об'яви на стовби, вони клеять ці об'яви на автобусні зупинки. Людина бачить хорошу цифру, 1000-2000 євро на місяць, і чому б ні? Вона телефонує, питає, що для цього потрібно. Зазвичай вони просять ще й додаткові гроші за оформлення візи, за виклик. Статистика каже, що сказати «ні» сумнівним пропозиціям вкрай важко. Вже цього року поліція фіксує 4 інциденти, коли Золоті Гори перетворилися у рабство. Торік стільки ж. Тоді поліція затримала шахраїв із міжнародними транскордонними зв'язками. Для громадянина Словакії вербували наші мешканці дівчат з метою вивезення їх за кордон, де в подальшому використовували сексуальну експлуатацію. На даний час ця справа знаходиться в Ужгородському міськрайонному суді. Дуже важко і в судовому, і в слідчому розслідуванні документується, і вироки виносяться в зв'язку з тим, що потерпілих десь доставити в суд, десь свідки. Але реальні цифри куди більш кричущі. Громадяни просто бояться про це говорити вголос. Тому фахівці вкотре наголошують, при зверненні за допомогою уся процедура повністю конфіденційна. Більше того, роботи вистачає і на Закарпатті. У службі зайнятості є 1550 актуальних вакансій. При тому, що безробітних понад 5 тисяч. Заробітні плати, кажуть, в обласному центрі зайнятості стартують від 6 тисяч гривень. Вакансії переважно робітничих професій. Таких спеціалістів наразі катастрофічно не вистачає, тож умови праці цілком прийнятні. В'язальних схемних жгутів мінімальна заробітна плата, котра пропонується 7600. Швачки так само. Докладніше про них розповідають під час семінарів та ярмарків вакансій. Більше того, кожен може опанувати новий фах абсолютно безкоштовно та ще й почати власну справу. Надаємо єдину одноразову допомогу приватним підприємцям. Ринок праці голодає від нестатки робочої сили. І тому ми хочемо показати, що електрогазозварник на сьогодні має таку достойну зарплату, що не обов'язково виїжджати за кордон, а цю спеціальність можна здобути вдома і бути дуже успішним. Якщо все ж ви подалися за кордон, спеціалісти рекомендують уважно перевіряти інформацію про роботодавців. У разі підозри на неладне – знати, як себе захистити.
Коли ти їдеш за кордон, потрібно знати, до кого ти їдеш, з ким безпосередньо, з ким ти зустрічаєшся, мати підготовлені не лише такі документи, як паспорт, але і має бути страховка. Мають бути провірені люди, і якщо щось, в якомусь випадку, мати біля себе кошти повернутися. Правила доволі прості, їх знають навіть діти, але вони можуть врятувати від небезпеки. Не можна давати другим паспорт, щоб мати візу, щоб не йти так, без візи. Не треба брати нічого чужих людей, бо там можуть бути не так, як вони говорять. Коли щось необхідне стане з людиною чужою чи зо мною, треба дзвонити по номерам безпечно. 5527. Наскільки високі ризики потрапити на гачок зловмисників, зараз перевірю на собі я. Вам хтось запропонував дуже цікаву пропозицію, і ви маєте підготуватися до тої поїздки, ви маєте подумати, що ви їдете на роботу в чужу країну, і що вам покласти в валізу, щоб ви були у безпечі. Але тільки 5 речей. Отож, 5 речей я обрала і рухаюся далі. Ми прийшли до роботодавця. Роботодавець працює лише на умовах офіційного договору з працевлаштування. Тому менеджер агентства вам запропонувала підписати договір ще до виїзду з України. Але нам запропонували підписати договір, який написаний англійською мовою. Чи ви підпишете такий документ? Ні, я його не підпишу. Дякую, будь ласка, на станцію. Це добре. Це мене радує. Так, станція 3-1, пакунок. Зупинилися до кафе, що ці кафе, в цьому кафе працювала приємна дівчина. Ця дівчина вам запропонувала. Хотіла передати пакунок своєму сину, який живе в Німеччині. І вона пропонувала вам передати цей пакунок. Таким чином вона вирішила зекономити гроші на лікування своїх наслідків. Ви погодитеся в неї взяти пакунок? Я думаю, що ні. Пакунку може бути ще завгодно. Тоді вам 4-1. Молодець. Була ситуація, коли дійсно збирала паспорти, так швидше буде, і все вирішилося добре, проблем не було. Це була знайома людина. З іншої сторони, правильніше, я думаю, було б свій паспорт залишити в себе, і оце моє рішення. Скажіть, будь ласка, які з собою речі взяли у валізу? Я взяла консульство, 40 документів, телефон, кодове слово і медичну страховку. Чудово. Ці речі неодмінно допоможуть зменшити ризики потрапляння у ситуацію торгівлі людьми. Отже, я особисто пройшла квест, і за яким я не потраплю на гачок зловмисників. І ви обов'язково будьте обережними і в разі небезпеці звертайтеся на гарячу лінію 102 або ж 527. Курс долара цими днями перетнув позначку 27 і до вихідних в обмінниках сягнув 27.30, 27.40. У держбюджеті на 2018 рік закладено прогноз близько 30 гривень за долар. І такі очікування девальвації можуть впливати на поточний курс гривні. Людей це неабияк обурює. Знаєте, що я їм повім за цей долар? Я їх ніде у руках не мала і ніде не буду мати. І не дуже на них позирав, так поговорю. З моєї пенсії до долара не доходять і ніде не дійдуть. Громадяни кажуть, із дорощенням долара помітне підростання цін. Дуже погано, тому що то паде, то зростає. Ціни ростуть, ранком йдеш на базар, купляєш ту саму продукцію, на обід не вистачає тобі і ту саму купляєш продукцію, вже ціни зросли там на 30-50 копійок. Жителі сподіваються, що, можливо, у вересні відбудеться падіння долара, але значно міцнішою гривня навряд чи стане, так кажуть і експерти. За місяць початок навчання, тож питання, як і за що спорядити дитину до школи, ранець, рюкзак, зошити, фарби, шкільне приладдя, сума чимала. У Тячівському та Рахівському районах батькам первачків клопотів менше. Адже вже 8-й рік поспіль за сприяння народного депутата України Василя Петьовки дітлахи мають можливість добре підготуватися до школи. Вже 8-й рік поспіль традиційно напередодні Дня знань закарпатські першокласники отримують подарунки. Шкільні ранці укомплектовані необхідним приладдям для навчання. За підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, це вже 8-й рік поспіль, ми вручаємо ранці діткам Рахівщини. Самі ж майбутні школярі радощів не приховують. Кажуть, ранці зручні. І це дійсно так. Тому що вони ортопедичні і сприятимуть формуванню правильної постави. А ще на них зображені улюблені герої із мультфільмів. Хочу дуже сильно йти у школу, малювати і гратися. Буде цікаво. Писати уроки, там які я малювати по уроку малювання, красити.
Батьки дітлахів стверджують, такий подарунок дійсно є необхідним напередодні школи. Адже зібрати дитину у перший клас в наш час зовсім не дешево. Тож презент значно економить сімейний бюджет. Та це ще супер, то така допомога зараз сім'ї у нас є, котрі зможуть купити, котрі не мають змоги купити. Це дуже, ми задоволені. Ми дуже раді, зекономить нам і гроші, бо дуже тепер все дороге. Думаю, що дуже зекономить. У мене два хлопчики і два рюкзаки, то дуже добре, велика підтримка. Дивлячись по якості і по наповненню, то дуже допоможе зекономити. Дуже приємно за такий подарунок. Будемо тепер вчитися. Папка з зошитами, пенал, кольоровий папір та картон, олівці, пластилін та інше шкільне приладдя у рюкзаку. Такі подарунки отримали першокласники міста Тячів. Пінал, зошити, книжки. Це для мене. Файно, буду вчитися і дякую. Подобається мені рюкзачок. Я хочу вчитися. До вподоби такі подарунки до 1 вересня і батькам. Адже сьогодні зібрати дитину до школи – дороге задоволення. Ми задоволені. Хороше. Так що дитина достала подарок, не треба її вже купляти. Ну, звичайно, стало у пригоді. Це дуже доречно тепер, особливо. І ну, так бачу по рюкзакові, що ну, коштовний, гарний і вміст у ньому хороший. Звичайно, потрібно. Акція, ініційована народним депутатом України Василем Петьовкою, проходить вже 8-й рік поспіль. Щоб ви були слухняними, гарно вчилися, слухалися батьків, вчителів. Домовилися, діти? Так, молодці. Ну і на сам кінець традиційно про Закарпаття незвичне та його людей на Рахівщині. На карпатських джерелах навчились робити напої, які якнайкраще утамовують спрагу. Гірські напої добре відомі вже й за межами області, про що мова Світлана Комлєва знає більше. Всі люди звикли, що пивоварня має бути велика, завод, а в нас така маленька, по-домашньому. Цю невелику броварню відкрили кілька років тому. З того часу працює вона безперервно, адже любителів хмільного напою вистачає завжди. Отварочний котел, заливається вода, засипається солод і проходить процес затирання, за допомогою чого у нас виходить ті мікроелементи, потім з'їдають дріжджі і у нас виходить пиво, вже дображує пиво в наших бродильних чанах. Щоб напій був смачним, потрібен особливий підхід до самого процесу виготовлення, каже головний пивовар броварні. Ну а далі вже справа техніки. Починається із хорошого настрою пивовару. Із добрим настроєм ми йдемо на роботу, заходиш на пивоварню і зустрічає нас тут наше обладнання. Підготовка до варки пива починається задовго до того, як заходиш на пивоварню. Для варки пива використовують різні сорти солоду та хмелю. Від кількості того чи іншого компоненту залежить і смак напою. З чого варимо ми пиво? Це основні 4 інгредієнти. Це солод, хміль і дріжджі. А четвертий інгредієнт, може було його першим назвати, це наша карпатська гуцульська вода, яка бере початок джерело наше гірське з-під гори Близниця. І це дуже важливий інгредієнт, і ми рахуємо, що це нам дуже допомагає у варці нашого унікального гуцульського пива. На постійній основі тут варять 20 сортів пива, ну а з експериментальними інколи й до півсотні доходило. Найбільш популярні – Гуверла та Петрос. У нас є назви вершинами гір, які розміщені навколо нашого села. Там є Петрос, Говерла, Дригобрат, Близниця, Чорна Гора, Менчіль. Ці назви з'явились тоді, коли ми почали варити 3 роки тому, і ми хотіли зварити щось унікальне, охмелене, дуже крафтове. Ми думали, модне пиво, так би я сказав. Ми зрозуміли, що потрібно і такі сорти варити, класичні сорти, і, наприклад, експериментальні. Також тут можна покуштувати пиво зі смаком гірських трав, під смарекою або ж на яфинах. Це так звані сезонні сорти. Всього за місяць тут варять до 15 тисяч літрів пива. Від дня варки пива до дня, коли напій вже можна буде вживати, повинно пройти не менше 21 дня. Ну а процес бродіння відбувається ось в таких незвичних ємностях, які схожі на яйця динозавра. Для кожного етапу виробництва пива потрібен певний час. Лише після цього пиво можна вживати. Ні, ще воно не дозріте, це перший тиждень воно дозріває. Завтра ми його будемо переливати в пивну кегу і піде на дозрівання ще на 60 днів у підвал.
Ну, повне дозрівання проходить у підвалах при температурі приблизно плюс 5. Зараз ми спускаємося в підвал, де проходить вже основне бродіння, освітлення і дозрівання нашого пива. От світлі сорти, вони дозрівають скоріше. 18 метрів видавлюємо пиво нагору, і так воно поступає прямо холодне і свіженьке на стіл нашим гостям. Пиво з гір користується попитом як серед місцевого населення, так і серед туристів. Поставляють хмільний напій і в інші регіони України. У січні цього року відкрили ми в Харкові фірмовий паб, який розказує про кваси, про Карпати. І сьогодні його внесли в перелік фіналістів як кращий паб країни. Тому це там дуже приємно, що таку нашу гуцульську культуру, цю історію про кваси ми несемо там навіть у Харків. Окрім пива, тут роблять ще один прохолоджуючий напій. Ось в цьому келиху справжній квасівський квас. Хоч це і тавтологія, але по-іншому сказати не можна, адже в цьому рахівському селі навчились виготовляти цей унікальний напій, який дуже добре втамовує спрагу літку. Надзвичайний смак. Ми додаємо наші природні трави – чебрець і м'яту, гірські трави. І так вийшов гуцульський карпатський квас. Пиво та квас, окрім вже добре відомих карпатських джерел, стали ще однією візитівкою села. Вони відрізняються від інших своїм унікальним смаком та гуцульським колоритом. Та цілком можливо, в недалекому майбутньому хтось вигадає щось іще, не менш колоритне та цікаве, що буде гостей краю асоціюватись з Рахівщиною. Таким було останнє повідомлення в сьогоднішній програмі. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Розул. Слідкуйте за новинами на сайті mstudio.net.ua, на сторінці mstudio у Фейсбуці. Ну і, звичайно, щодня у випусках новин на нашому каналі. Тримайтесь, все буде добре.